Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Видавати книги про сучасну Україну, про те, що болить, поставили собі на мету видавці. І сьогодні будемо говорити з співзасновницею та директоркою видавництва. Це Ірина Білоцерковська. Дякуємо, що ви сьогодні з нами, що ви приїхали з Києва. Ну, справді, така місія у вас – і їздити містами України, але з цього разу ще і додалося те, що у вас тут чоловік. І тому ми будемо говорити про все, і про волонтерство, і про те, що ж спонукало вас відкрити видавництво і чому саме ви вирішили його зробити саме таким. Дякую, вітаю всіх. Я хочу подякувати в першу чергу Дніпру за те, що лікуєте мого чоловіка. Він є співзасновник видавництва, ми партнери в цьому. І в 22-му він пішов, як багато чоловіків, наших знайомих, друзів, пішов воювати знов. І зараз проходить лікування в Мечнікова. Я неймовірно щаслива, що люди, які їм опікуються, настільки фахові, настільки професійні і співчутливі, не тільки до нього, а взагалі до військових, що це неймовірно тішить моє серце. Бо кожного разу, коли ти стикаєшся з людьми, які не воюють зараз, які не чекають зараз, ти десь всередині, в серці трохи не боїшся, а непокоїшся, що вони не зрозуміють тебе, не будуть тебе підтримувати. Але тут, у Дніпрі, я відчуваю суцільну підтримку. Тож дякую місту і дякую вам, Юля. Це дуже, знаєте, так щемливо, справді, тому що ми на одній хвилі, у нас багатьох, там, мабуть, майже у кожного хтось десь воює, і тут зараз без підтримки ніяк, адже ми всі на одній хвилі повинні бути. Так і є, з приводу книг, ось я хотіла одразу ж перейти, мабуть, до такого важливого питання. От ви з чоловіком заснували видавництво. Яку мету ставили собі в першу чергу? Про що хотілося говорити? Ну, мало хто з тих, хто, як ви кажете, з нами на одній хвилі, не відчуває такого важливого історичного контексту того, що відбувається зараз. Да? Інколи я думаю, що ми живемо в момент найвищого щастя всіх патріотів України, коли ми можемо офіційно з підтримкою держави вбивати русських. Тобто це те, про що мріяли всі, хто воювали з Росією стільки сот років. І, звичайно, такий історичний час має якось відображатися і в культурному напрямку, в культурі взагалі, і особливо в книжках. Як на мій погляд, книжки – це є такий інструмент, який неможливо знищити повністю. Тобто все, що є цифрового, як ми знаємо з вами, як ми бачили не раз, знищується просто перерізанням кабелю, да? Десь там швидше. У водах якогось океану. Книгу, ніж книгу. А книгу, особливо паперову книгу, коли ви її випустили і коли ви її купили читачі, і вона розлетілася по тисячах бібліотек, її відслідкувати, її вилучити дуже важко. Тому історії нашої боротьби, історії нашої перемоги, бо перемога – це не якийсь день, час чи хвилина, перемога – це шлях. Да? От моменти цього шляху мені дуже хотілося розповісти в книжках, які ми би випускали. І ми почали допомагати видавати книжки ще до того, як зареєстрували видавництво. У мене була студія веб-дизайна, там були дизайнери, які допомогли. А я думаю, звідки ж такі гарні обкладинки у вас, оформлення? Тобто ви розумієтесь на дизайну ще? Я думаю, що так, але, звичайно, самі обкладинки роблять фахові дизайнери. Я не є таким. На жаль, чи на щастя, бо це дуже важка відповідальна робота. Я люблю робити щось приємне. Наприклад, спілкуватися з чудовими талановитими авторами, чи чудовими талановитими дизайнерами. Mm-hmm. Оце мені організовувати якийсь двіж, якісь презентації, участь в якихось подіях. Оце я все люблю і обожнюю. А от сам процес видання книжки виявився тоді, в 2017 році.
Для мене повним відкриттям. Я ніколи не думала, яка кількість величезна професіоналів вкладає свою роботу в те, що просто була надрукована от на 200 сторінок. Книжка. Ми зараз покажемо. І тут багато військових також друкують свої книги у вас, видають. Це ж взагалі складна робота. І у нас з книгами в Україні не так-то просто все і було. І з 17-го року, та й зараз. Видавництво з'являється більше, на щастя. Але все одно це дуже дорого. Видати книгу, взагалі щось написати спочатку, а потім принести, щоб рада, художня рада оцінила вашу роботу, наскільки вона є підходящою і чи можна її видати, це теж велика робота. А ще більша робота – це вже потім зробити якийсь тираж, там примірники випустити і так далі. Ось саме такою роботою ви і займаєтеся. А хто робить оці всі етапи? Хто готує? Ну, власне, видавництво на те і потрібне, щоб фахово і професіонально підготувати текст і вкласти його в таку цеглину, ми називаємо це. Тобто, власне, паперову книгу, таким чином, щоб фінальний продукт читачу хотілося залишитись у себе в бібліотеці, щоб їй хотілося дарувати, щоб люди отримали від неї насолоду. У мене недавно, не так нещодавно, один з читачів написав, він воює. І він отримав, до речі, от якраз книгу «Не зупиняйте білі автобуси», і він написав, я її спочатку взяв, погладив і зігрів. Я завжди зігріваю книгу до того, як відкрити її перший раз. Можна це витримати, скажіть мені? Та це неможливо. Ви знаєте, пані Ірино, настільки приємні. Ну, по-перше, завжди, коли відкриваєш книгу і чуєш оцей запах. Запах, да? Правда це же? Просто, так. І ми, це бомба. Ось, коли вже почали трошки відходити від паперових книг, а шукати їх десь в електронному вигляді, то ми себе почали якось віддаляти від тих запахів. Шурхотіння сторінок. Звичайно. Оце все від естетичного працює задоволення. Настільки заспокійливо, що навіть якщо вам психологи чи спеціалісти радять перед сном не читати новини, але читати книжки. Бо книга сама, як об'єкт, ти з ним взаємодієш, ти відволікаєшся. Ти переключаєшся, коли ти читаєш тексти, особливо художні тексти, в тебе в мозку включаються ділянки, які відповідають за фантазію, за творчість. Тобто є всього лише дві можливості задіяти ці ділянки. Це щось творити і читати книжки, уявляєте собі? Це геть інший рівень взаємодії зі світом. І тому і для мене дуже важливо було би видавати книжки про наш з вами час, про людей, які поруч з нами живуть, борються, воюють, працюють, творять якісь неймовірні, абсолютно фантастичні речі, щоб вони залишалися, в, умовно кажучи, в віках, да, от в історії. І от такий підхід до книжок, такий підхід до текстів для мене є головним. Вони мають якомога ширше показувати і глибше показувати, передавати атмосферу нашої боротьби, нашого от сьогодення. Які ми з вами, як ми воюємо, як ми ховаємось, як ми перечікуємо, як ми біжимо, як ми нападаємо. Все, що стосується нашого життя, щоб було передано в таких в книжках, і не тільки, до речі, це художні книжки, бо, наприклад, «Не зупиняйте білий автобус» Дмитра Тимчука, це художня книга, а от «Стодоли ФМ» – це такий формат між художнім і документальним, тобто художнє оформлення документальних фактів, а є чиста журналістика, є чиста публіцистика, де історії людей передаються буквально дословно, з їх слів. Наприклад, «Народні герої України» у нас вже вийшли два томи, я не знаю, чи вони у нас тут лягуть, да? Які збирала Віолетта Кіртока і фонд «Народні герої України». Це неймовірні, абсолютно 45 історій в кожній книзі про фантастичних людей, деякі з яких, на жаль, вже загинули, а деякі розповідали свої історії власними словами. І от Віолетта передавала їх історії. Подивіться, які вони прекрасні. Зараз там бомбезні
фотографії Романа Ніколаєва, наш, мені здається, можливо, найкращий портретист-фотограф в Україні, який працює саме з військовими. Та тут все. Тут, знаєте, я от коли дивлюсь і читаю, і це, знаєте, це якраз тут з'явилося, от, наприклад, «Життя за коротке, щоб боятись», це ж якраз зараз ми зрозуміли. Це якраз ті вислови, які з'явилися вже тоді, коли люди багато чого зрозуміли. І тут ось ті книги, які ви видаєте, до чого я ще веду, що це справжня наша історія, яка відбувається у нас на очах. Так і є. Це наша з вами історія. От що для мене було важливо, щоб, наприклад, історія 45 людей, нагороджених відзнакою єдиним в історії людства народним орденом, ви уявляєте собі, які унікальні, про які унікальні речі вона розповідає, ця книга, нагороджені орденом народного героя, щоб мали всі його близькі, друзі, щоб вони могли відкрити і розповісти, що вони знайомі з Давінчі, що вони знайомі з Яшкою, що вони воювали разом з Аміною Акуєвою. Тобто у мене кожна книга – це історії людей, які тут є поруч з нами. І ми з вами, от, наприклад, «Не зупиняйте білий автобус» Дмитра Демчука, це наша книга, яка вийшла останньою, абсолютно от, трошки недавно. Це історія, яку мені розповіла, розповіли тут в Дніпрі. Про те, як двоє людей організували, врятували два дитячі будинки в Миколаївській області. Розумієте? І виходить, що оцих людей ви тут не признали, знаєте, які організували цю евакуаційну операцію. Так, герої, які живуть біля нас, з якими ми знайомі. І це справді час, як то кажуть, таких великих змін, переломів. І це той час, який нам довелося жити, гідно жити. Так, я це маю надію, так, ми треба це збережемо. Це зробити, звичайно. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що нам є за що триматись і є чим пишатись. Бо в часи, в моменти зневіри, вони у важкі часи завжди бувають. Інколи достатньо відкрити, наприклад, «Стадоло ФМ» – це набір анекдотів стоматолога молодого, який поїхав на фронт лікувати військовим зуби. І історія одного з найбільш цікавих і крутезних волонтерських організацій, об'єднань, які називаються «Тризуб Дентал». Це об'єднані людей, які допомагали військовим з стоматологічними прямо на передовій. Тобто вони лікували зуби всюди, на якихось блокпостах, десь під обстрілами. І ви можете собі уявити, що такі люди, да, такі люди, вони ж поруч з нами, розумієте? І це неймовірні, фантастичні історії. Пані Ірино, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. О, дякую, да. Я ще покажу, оця ще товстіша. Це виходить, що це перший том, це так? Другий чи том. Це другий? А, другий том. І ще буде, через мабуть, те, так? Через те, що в другому томі є вже... Перший том був виданий в 19-му чи 20-му році, вибачте, я вже трохи збилася. З 21-му році він був виданий перед вторгненням, а другий був вже зібраний в 21-му році. Але через те, що почалось вторгнення, ми відклали всі наші процеси, нічого не видавали. А Віолетта Кертовка, яка збирала оці історії, власне, є інтерв'юєром більшості з цих героїв, вона, для неї було важливо дізнатися, як склалась їх доля після початку вторгнення. Тобто, як змінилися, у неї були історії до 22-го року, що сталося після 22-го року. Тому ми цілий рік готували і додавали майже до всіх статей в цій книзі історії людей після вторгнення, початку вторгнення. І що треба сказати, що от народні герої України, люди, які отримали цей орден, майже, ну, от я не пам'ятаю, щоб Віолетта мені про когось розповідала, щоб він не включився знову у війну, у боротьбу з руськими загарбниками після 22-го року. А чи нагороджені вони були офіційно? Вони нагороджені були раніше, до 22-го. Нагороджені. Да, да, да.
до 22-го, але коли прийшла велика війна, вони всі, навіть ті, які пішли з армії, які трохи припинили волонтерство, знов підключилися. Тобто це дійсно справжні герої. Пані Ірино, ось коли ви беретесь за якусь за видавництво якоїсь нової книги, як ви взагалі будуєте свою роботу? Наскільки це зараз можна робити? Адже справді у вас така ситуація, що і постійно потрібно хвилюватися. Ну, не потрібно хвилюватися, я просто про те, що так воно і є. Не потрібно, але все одно хвилюєтесь. Так, да, і ця робота, вона все ж тягне, великий тягар у вас є і з видавництвом і взагалі з усім, що буде далі у вашому житті? Це не тягар, це навпаки натхнення, по-перше, а по-друге, у мене неймовірна команда. У мене є, можна я назову їх, да? Це та, не буде рекламою. Ні, не реклама. Це у мене є прекрасна подруга і моя ж колега Люба Костенко, яка зараз, поки я з чоловіком, взяла на себе більшість процесів. У нас є чудова, неймовірна веселка Наталка, яка веде зараз процеси створення книжок і контактує з усіма і авторами, і спеціалістами. Людмила, яка відповідає за електронні книжки, Валя, яка відповідає за бухгалтерію. У мене фантастична команда дівчат, які не тільки підставили мені плече, да, своє, і плече, там, руки, ну як ми дівчата, да, всім тілом мене огорнули, але й видавництво, власне. Бо мій чоловік воює, і ми навчилися навіть з авторами співпрацювати таким чином, да, щоб вони нам трошечки в чомусь якось допомагали. У 22-му році, коли ще оце кільце, напівкільце навколо Києва не було зруйновано русських, да, русських атак, але вже відкрилися перші відділення нової пошти, ми з Тамарою Горіхозерня вже почали відвантажувати книжки. Це були цілі історії, як ми добиралися з правого берега на лівий, як ми рятували книжки. У нас було проплачене передзамовлення книги Андрія Кіріченка «Мисливці за градами». Андрій воював і взагалі ніяк не міг вплинути на цей процес. І він сказав: дівчата, якщо ви щось продасте, гроші залишайте собі на волонтерку. У нас був склад медицини тоді в Києві. І от ми відправляли з тому її книжки, Андрія. І шевченківська лауреатка бігала і по 6 годин стояла в черзі на новій пошті, щоб відправити книжки інших взагалі авторів. Ну ось так, тільки так може створюватися як важлива справа. Да, пані, да, Ірина, знаєте, я дуже щаслива за те, що у вас є команда, що, ну, ви, я думаю, сама собою можете до себе собою горжуся. Ну, так, якщо є така, якщо ви така, то до вас будуть якось люди приєднуватися, ті, які теж будуть за ту спільну справу. Я вам бажаю успіху, дякую, щоб ваше видавництво процвітало, щоб ви ще могли більше написати про події сучасної України і, можливо, ще багато чого зможете зробити, і ті автори, які до вас приєднуються, щоб вони також мали можливості, бо зараз не кожен в Україні може це зробити, а ви даєте такий шанс багатьом ще й брати участь у різних заходах, так, отримувати премії, це теж ваша заслуга. Тож дякую вам дуже. Ірина Білоцерковська сьогодні була в нашій студії, співзасновниця видавництва, чудове видавництво, яке видає книги про сучасну Україну, про те, що зараз твориться на нашій території, на нашій землі, на нашій рідній Україні. І ми сподіваємося, що ми все зробимо, все поборемо і все буде добре. Дякую вам дуже. Дякую вам величезно. Хочу побажати Дніпру зробити книжковий фест. Нехай під землею, нехай невеличкий, але щоб все-таки цей пульс культурного життя в моєму любимому місті продовжував битись. Дякую вам. Дякую дуже. Зустрінемося за декілька хвилин.